Всім привіт! Нарешті мені вдалося піти в сауну. Ну, надіюсь, що під час того, як я буду тут, світло не виключить. І все нормально, що я собі класно пропарюсь. Старенька сауна. Я люблю в цю стареньку ходити. Мені тут, ну, не настільки вона сильно тисне, не настільки швидко нагрівається, як нова. Нова дуже сильно нагрівається, прямо моментально. Там навіть на найнижчій лавці ти через хвилин 15-20, ну там через 30, тут дуже важко всидіти навіть на найнижчій лавці. А тут нормально, тут собі лежиш, так це потієш крутизна, коротше. Коротше, круто. Бігом заскакую туди. От потім мені ж треба зайти на нову почту, тому що прийшла моя консолька. Новіша, бо стара дуже сильно горілася. Ну то стара, то старенькі консолі, бушні. PlayStation 3. Я здається, в якихось відео вже про них говорив. От. Яка там годинка. Треба його злазити, бо зараз почнеться моя година. Бо я на півтретю прийшов, а то вже 22. Зараз вже. Одним словом, радий, що вдалося піти нарешті. Я вже, не знаю, 3 чи 4 тижні пропустив, тому що зараз попадає так, що нема світла. Один раз навіть так, що я вже замовив, включили, і через, поки я прийшов додому, вже почав пакувати сумку, мені передзвонюють, кажуть, ой, вибачайте, світло виключили. Типу. Коротше, ловлю момент. Ось таке от. Потім зайду на нову почту. От. Потім зайду на нову почту, по консольку, можливо, мої, або мій протеїн ще прийшов, або амінокислотки мої. Щось там має прийти ще. І в аптеку треба зайти, тому що треба поголитися, а спірта нема, щоб припекти. Треба в аптеці купити спірт, можливо, рибячий жир ще куплю. Подивимось, ось таке от. Одним словом, вихідні починаються непогано. Тому що я вже капець як втомлений, блін, за ті всі часи. За ті всі поїздки по військоматах, по лікарнях, по тому всьому. До речі, треба буде вам розказати, я вже казав, що треба розказати вам нарешті. Забуду в якомусь іншому відео, як то все взагалі трапилось в мене. От, як я їхав, що як мені вручили поїзд. Коротше, всю історію. Я думаю, вам буде цікаво. Я одне собі запишу тут у відео, тому що як відеозаписник зроблю, тому що я. Бо я просто інакше забуду. Значить, спірт, рибячий жир і мелатонін. Мені треба взяти мелатонін. Я вже місяців 2 чи 3. Коротше, до Нового року у мене були проблеми там в кінці осені, на початку зими зі сном. І він мені дуже поміг. Коротше, капсулу там на ніч одну чи дві, я вже забув, ковтав я. От. І сон покращився, було все нормально. Зараз от теж ті всі були проблеми, всякі по роботі і ще щось. Я дивлюсь, що знов сон трошки погіршується, типу важче засинати, ти вночі можеш прокинутися, ще будильник не зазвонив, а ти вже прокинувся, коротше, дивишся, блін, ще зарано, лягаєш, вроді додрімуєш, вроді деколи вдається, деколи не. Коротше, така фігня, якось не дуже міцно спиш від тих всіх стресів. Так що треба ще не забути мелатонін купити, коротше. Добренько, все, біжу нарешті в сауну. Хвилин 25-30. Ні, 30, напевно. Навіть більше чуть-чуть. Пропарився зараз. Йду трошечки. Трошечки йду. Сполосусь. Змию то все. І ще хвилин 20-25 теж попарюся. От. Коротше, прикольні вихідні сьогодні. Все. Другий захід уже. О, вже тільки що я позвонив, виключили, тільки що щелкнуло, клац. Все. Сауна вже не гріє, але вона ще дуже тепла. І тому я ще пару хвилин погріюсь зараз. Я вже тільки що другий захід зайшов, ну, при тим сполоснувся нормальненько. От. Але ще нагрів, сауна тепла, якби шкода, щоб пропадала. Зараз ще чуть-чуть погріюся, хвилин 5-10, і тоді піду. Якби фінальне сполоскання. Помиюсь, пополоскаюсь.
Потім вистину, тому що на вулиці, блін, а вроді 0 градусів, але вітер так свище, блін. А мені ще й в то ухо вправе, ще й вода, блін, затекла. Якраз лежав після душу, ліг собі так, а воно так перевернувся на цей дикий чуй, так уж туди бульк, все. Зараза. Нічого. От, коротше, сполоснусь, піду на, в аптеку. Потім на почту, не забути мелатонін, спірт, робічий жир, мелатонін. От і на нову почту. А тоді додому. От вихідні продовжуються. Все, вже йду. Перше в аптеку, потім на почту. Там подивлюсь, що буде, візьму, що ні, то замовлю. І тоді додому, тому що не знаю, скільки зараз градусів. Є мороз чи нема, ну. Я вийшов з сауни, чую в руки капець холодно, я оце навіть взяв собі ну, маску, бо тепліше дихається, якийсь холоднющий такий вітер. Там гарно напарився, а тут вийшов, коротше треба бігом додому, сильно на вулиці довго не стерчати. І так от. Все, перший аптеку.